7.15. Факти продовжують інформувати про головне на цю мить у студії Юлія Сенек. 2700 нових заражень на ковід зафіксували за минулу добу в Україні. Востаннє такі малі показники захворюваності були ще у середині лютого. І це не коронавірус відступає, а результат продовжених вихідних. Хворих просто не виявляють, бо тестів роблять мізерну кількість – менше 10 тисяч ПЛР-досліджень за добу. Найбільше нових інфікованих у Дніпропетровській області, Черкаській та Сумській. У лікарні й далі везуть лише тих, у кого ковід викликає ускладнення. – Майже 1600 людей шпиталізували напередодні. Доводиться шукати місця у відділеннях. 154 особи врятувати не вдалося. Вплинув вікенд і на темпи вакцинації. За останню добу щепили усього 919 людей. Загалом одну дозу вакцини отримали 756 тисяч українців. В Україні додалося охочих зробити щеплення від COVID-19. У порівнянні з березнем у квітні вакцинуватися від коронавірусу погодилося на 10% більше людей. Згідно із даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, 43% українців хочуть зробити щеплення від COVID-19 у найближчі кілька місяців. Водночас понад половина опитаних, 53%, вказали, що поки не готові. За попереднім дослідженням, яке соціологи провели у березні, погоджувалися на вакцинування лише 33% українців. Також зменшилася і кількість противників щеплення. Ще на початку весни проти були 62% опитаних. Серед причин – недостатня перевіреність вакцин і недовіра до їх якості. Найбільше охочих зробити щеплення від коронавірусу на заході України. Там таких понад 47% з опитаних. А от найменше – на півдні і сході – 39%. Питання вступу України до НАТО обговорять уже наступного місяця. Про це напередодні під час брифінгу президентів України і Польщі повідомив Анджей Дуда. За його словами, обговорення дорожньої карти вступу України у НАТО заплановано провести у червні на саміті Альянсу в Брюсселі. Володимир Зеленський подякував Анджею Дуді за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Також він заявив, підтримка Польщею вступу України до НАТО, Євросоюзу – дуже важливий сигнал для нашої держави. Нагадаю, президент України напередодні відвідав з робочим візитом Варшаву, де разом із очільниками Литви, Латвії та Естонії взяв участь в урочистостях з нагоди 230-ї річниці ухвалення Конституції Речі Посполитої. Росія має незадекларовану хімічну зброю, змагається з Заходом прихованими методами, а російські збройні сили – потенційна загроза існуванню США. Такі висновки містяться у новій доповіді американської розвідки. Там наголошується, щоб допомогтися свого, Москва використовує найманців, кібератаки, маніпуляцію інформацією, підрив економічної потужності суперників тощо. Це дає їй змогу вести підривну діяльність, уникаючи явного та відкритого конфлікту. Також Кремль намагається зашкодити колективній обороні НАТО через держави, організації, вразливі перед російським впливом. Зокрема, країни, що культурно, історично та релігійно близькі Росії. А також ті, де є проблеми із корупцією та слабка економіка. Кілька потужних торнадо пронеслися американським штатом Місісіпі. Люди, на щастя, не постраждали, та стихія завдала чималих матеріальних збитків. У місті Тюпело та прилеглих районах оголосили надзвичайний стан. Смерчі пошкодили житлові будинки, школу, повикорчовували дерева та повирвали електричні дроти. Місцеві жителі досі оговтуються від побаченого. Мама сказала, що наближається торнадо. Все, що я чув – сирени попередження, а потім – шум і удари. Я не уявляв, що коїться. Вийшов на вулицю і побачив, як валяться дерева. Валиться все. Готуйте парасольки, бо на початку травня Україну добряче кропитиме дощем. Температура повітря коливатиметься від 13 до 19 градусів. Найпрохолодніше буде на заході, а найбільше опадів очікують 8 травня. Але така погода протримається лише кілька днів, а вже з п'ятниці і на наступний святковий вікенд, очевидно, доведеться діставати літній одяг. Адже синоптики прогнозують спеку і до 25 градусів та вище по всій території України.